Ну, ви власне чули, та що була пропозиція змінити порядок денний, заслухати не кулебу, якого ми анонсували, і всі анонсували, а послухати прем'єр-міністра. Ну, звішу каже. Прошу не розходитися, ну судячи з того про в залі, то вони і не сходилися та особливо. пане, пане а Максиму. Що вони, а що вони? От мені цікаво, що вони хочуть почути від прем'єра. Ну вони ж все прекрасно розуміють, що пан Шмигаль, ну, ну чому він вже стільки протримався на цій посаді? Ну, це ідеальна кандидатура, яка не висовується, яка робить це козирьок, як кажуть, те, що йому скаже Банкова. тому що вони хочуть від, від нього почути, що він щось змінив? От мені просто цікаво. Ну знову, знову за баби гроші. Ну так, пане Максиме, про все я з іншого боку зайду, враховуючи те, що ми спостерігаємо. Зараз дзвоник продзвонив три рази, як в театрі. Ми зайшли, подивилися, що там пуста зала. Вийшла Юлія Володимировна і сказала. Тож мені цікаво, вони хочуть послуш... послухати шмигаля, чи це просто якась політтехнологічна фішка, яку ми зараз побачили, розіграна за для того, щоб привернути увагу саме до певних політичних сил? Чи ні, є, можливо оце, неправильно. Оце, оце, оце є проблема, що наші політики іноді заграються. Ми говорили про президента, і президентську команду, але опозиція займається те ж саме вони заграються в те заграються да заграються в те що їм важливіше не сама суть цієї проблеми а тільки форма За зараз я кажу, будуть цього слухати шмигану оки насов